Інформаційні технології – активний ресурс сучасності, особливо актуальний під час війни. Тому необхідність медійної реформи на часі. По-сучасному оновлений і приведений у відповідність європейським стандартам закон України про медіа обговорили з учасниками медіаринку Закарпаття. Це необхідність. І зараз такий унікальний момент, коли Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення стає конвергентним, тобто єдиним органом для всіх видів медіа. І для друкованих, і для класичних, і для онлайн. Війні зброї, війні фактичні завжди передує війна інформаційна. Через те, що законодавство було застарілим, ми не мали важелів для того, щоб оперативно реагувати на ті чи інші інформаційні атаки, дезінформацію, пропаганду. Закон на 5000 сторінок – це нормативно-правові документи, що визначають основні правила гри на медіаринку України. Серед новацій, через вступ у дію нового закону, два десятка актів втратили чинність. Також внесені зміни до дотичних документів. Врегулювали і діяльність провайдерів. Правила і гри стосуються всіх провайдерів. І класичних, і кабельних, і те, про що ви завжди мені говорили на попередніх зустрічах – IPTV, OTT, DTH і так далі. Простішою мовою – Мегого, СвітТіві, КиївСтарТіві і так далі, і так далі. Вони всі повинні з 31 березня дотримуватися тих самих правил, як і класичні провайдери. Мова про порушення, зокрема, відсутність ліцензії, реєстрацію в Нацраді та піратство, а також стосунки з державою-агресором, до прикладу, група компаній Viasat. На противагу, більше можливостей створено для трансляції європейських каналів. Окремо зупинилися на актуальному – переході на онлайн-медіа. Варто додати, соцмережі не підпадають під цей закон. Серед новацій також реєстрація учасників медіаринку. Для тих медіа, котрі давно працюють на ринку і зареєстровані, майже нічого не міняється. Це треба розуміти, але закон треба читати, його треба виконувати. Скоріше всього, питання виникнуть у тих медіа, які не були зареєстровані, або тих інтернет-медіа, котрі вийшли вже на рівень національний, або мають дуже багато підписників, і вони би хотіли якось свою діяльність впровадити і її офіційно зареєструвати. Процедура реєстрації спрощена. Для друкованих онлайн-ЗМІ та інформаційних агентств – безкоштовна та добровільна. Для решти учасників ринку – вартість прожитковий мінімум на час реєстрації. Закон також і про відповідальність. У Нацраді будуть реагувати на скарги і зобов'яжуть привести свою діяльність у відповідність закону. Обговорили також норми для мовлення нацменшин. Для Закарпаття це актуально. Щодо специфіки застосування закону щодо мовлення мовами національних меншин, а також для медійних площадок, котрі обслуговують там різні релігійні організації, котрі інколи проводять богослужіння на національній мові. Низку нормативних документів винесли на громадське обговорення. Можна подавати зауваження після їх вивчення. Далі їх вдосконалять і затвердять Нацрадою. Перший блок на засідання винесуть 18 травня. І нові норми почнуть діяти. Варто додати, у деяких процесах встановлені чіткі терміни дії.